дивитися. Пане Сергію, ось ці атакувальні наші дії вглиб, ну, поки що це російський тил, поки що російського тилу. На вашу думку, що вони змінюють і що вони нам дають у практичній площині? Я дуже вам вдячний за цей влучний вислів. Глибина території ворожої поки що. Ми мусимо це розглядати, тимчасово окупована територія. Але саме це розуміння глибини дій. Ми бачимо, що росіяни у відповідь намагаються максимально теж діяти, максимально, чому ракети летять, в тому числі там в західні регіони нашої держави, центральні регіони, ми теж це розуміємо. Давайте будемо дорослими і говорити, що, на жаль, теж влучання є, бо це війна. Так от, повертаючись до вашого запитання, то я думаю, що цих дій глибинних, є ж у нас глибинна військова розвідка, так звана, так? Вона діє в відповідних відстанях і так далі. Так от, цих дій наших ударів, я думаю, що їх буде ставати більше. На мій погляд, я можу помилятися, але дуже б хотілося в це вірити, і це дуже було б суперово, існує певна здорова, підкреслюю, здорова конкуренція між нашими структурами, які ми всі дуже добре знаємо і любимо, поважаємо. Це Служба безпеки України і, звичайно, Головне управління розвідки. І про сили оборони говоримо, про військово-морські сили, про збройні сили, тобто все в комплексі. Але оці дві структури, які і відпрацьовують глибину. Глибину в плані збору інформації, підготовки цих операцій, і потім ця операція підсилюється відповідними вже вогневими ударами Збройних сил України. Що це там? Модернізовані «Нептуни». Можливо, перероблені якісь ще радянські ракети з відповідною модернізацією. Я думаю, що пересічному громадянину, ну, чесно кажучи, відверто, байдуже, що там прилетить. Ну, добре, звучить «Нептун». Дійсно, класнюча зброя, дійсно показує свою ефективність на полі бою. Так само, як для наших бійців на фронті. Головне, що забезпечено просування, наприклад, штурмових підрозділів. Був це там F-16 чи F-18, умовно кажу, да, там, чи якийсь «Міраж» прилетів, відпрацював, але є просування. Ну і добре. Головне, що є спільна робота. Так от цих ударів, я думаю, буде ставати більше з нашого боку. Не виключено, що росіяни теж намагатимуться це надалі робити. Тут знову повернемося до початку нашої розмови. Це, відповідно, наші системи протидії. Тобто, перш за все, протиповітряної оборони, авіаційна компонента, звичайно, дуже серйозно має виглядати, тому що, ну, повертаючись знову таки паралелі, просто треба проводити, рік тому, навіть трошечки більше, коли в небі над Одесою, Одеським регіоном було повно просто російських літаків, які були як в себе вдома. Що відбулося потім? Потім відрізали вуха, ніс, викололи очі крейсеру «Москва», відправили на дно, не працює ППО, не працюють відповідні радіолокаційні системи, менше бачать, менше знають, менше наносять ударів. Познищували кілька тих літаків, перестали літати. Зараз знову намагаються, але це більше такі тактичні дії, повітряні. Сьогодні зранку там Су-30 літав, там і біля Зміїного крутяться, щось навіть кидають. Це зрозуміло, але тим не менше, відсунули, стало спокійніше і можна працювати на цю глибину. Тому ці засоби ППО, якщо будуть, нам стане трошечки спокійніше, кажуть, ми видихнемо. А по території тимчасово окупованого Криму, ну, от вчора, відповідно, супутники теж працюють, і партизанський рух на землі працює, щось палало в районі Шунгарського мосту. Немає поки що офіційної інформації, що там, можливо, трава загорілася, ну це ж буває, так, щось впало. Паління. Але тим не менш, ми бачимо, що паління, так, не встановлених місцях, невідповідності до закону України. Так от, ці локації такі виникають, а ви подивіться по Севастополю, агент Колобок, він же губернатор розважає, він кожного дня, або агент Крючков, це помічник Гауляйтера Аксьонова, кожен день вони доповідають населенню про те, що за такими-то локаціями спеціальні структури, у них чомусь це спеціальні структури, я так думаю, що ФСБ цим займається, знищують якісь боєприпаси. Кожного дня. Вони наперед вже розказують. Ну, зрозуміло, інформаційно, не дай Боже, щось трапиться, щось прилетить, можна знову збрехати. Тому вони, це ж показує те, що вони інформаційно намагаються відпрацювати те, що сьогодні в Криму тривожно, в Криму неспокійно. Це глибина. Я думаю, що це стосується не лише Криму, ми маємо партизанський рух вже російський, вони теж працюють, допомагають Україні,
і хочуть звільнити свою російську територію від путінського режиму. Там теж є де працювати. От сьогодні Курськ пошкоджено вишку сотового зв'язку, щось впало. Ну це глибина, ну це глибина. Пане Сергію.